Опалювальний сезон у Тернополі планують розпочати 15 жовтня. Проте дата може змінитися, якщо впродовж 3 днів показники термометрів показуватимуть не більш як 8 градусів тепла. Наразі місто готове до початку опалювального сезону, запевняє влада. Проблем з постачанням тепла виникати не повинно. Опалювальний сезон – це комфорт в оселях, але з другого боку, якщо, наприклад, погодні умови дозволяють його не розпочинати, то, звісно, кожен день – це значні кошти. Орієнтовно вам скажу так, що споживання газу за одну добу опалювального сезону виходить в сумі близько 1 мільйон гривень. Для теплокомуненерго. Тобто, так, один день повноцінного опалювального сезону. Відповідно, якщо ми говоримо, що це не просто кошти теплокомуненерго, це комунальне підприємство, належить територіальній громаді, фактично його кошти складаються з коштів населення, а також бюджетних закладів, відповідно, це гроші міста, і це 1 мільйон гривень в добу. Опалювальний сезон не без боргів. Сьогодні заборгованість Тернопільміськтеплокомуненерго перед постачальниками газу 90 мільйонів гривень. З них 20 мільйонів боргують тернополяни, решта боргу 70 мільйонів виникла через різницю ціни на газ для населення і комерційною ціною. Проте, як запевнив Владислав Стемковський, ця заборгованість повинна бути закрита постановою Кабінету міністрів України. Тому у міській раді наразі очікують на документ, який взаємозаліком погасить борг. Тому якщо ми говоримо, що в нас борг теплокомуненерго 90 мільйонів за газ, держава повинна погасити більше 70 мільйонів, там виходить десь 16-17 мільйонів, це якби чистий борг, але він виникає у зв'язку з тим, що існує так званий касовий розрив. Тому що послугу, яку подає теплокомуненерго населенню, населення сплачує з наступного місяця, як отримує рахунок, а рахунки за газ виставляються по факту відразу подачі. Тим часом синоптики прогнозують, наступних кілька днів у Тернополі буде без опадів. Середня температура в день сягне 10 градусів тепла.